Хто б міг подумати, в Україні у квітні випав сніг, а Карпати зовсім засипало, там сніговий покрив в деяких місцях досяг півметра. Незначний мокрий сніг спостерігали сьогодні зранку і тернополяни. Опади не були рясними, проте, як кажуть синоптики, ще декілька днів погода буде хмарною та навіть подекуди з приморозками. Найближчі три дні погоду Тернопільщини буде визначати східна периферія антициклону, який розмістився своїм центром над Європою. Погода буде хмарною та з проясненнями, без істотних опадів. Вітер буде переважати в нас західного напрямку 7-12 метрів за секунду. Вдень чекаємо пориви до 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме 0-5 градусів, тобто це означає, що і у повітрі, і відповідно і на поверхні ґрунту чекаємо заморозки. Завтра денна температура повітря не буде вищою за 11 градусів. У четвер прогнозують мінливу хмарність і сильний вітер, пориви якого можуть сягнути 22 метрів за секунду. Нічна температура становитиме від 1 до 6 градусів тепла. На поверхні ґрунту місцями будуть заморозки. 17 квітня буде хмарно та з проясненнями, знову ж таки без істотних опадів. Південно-західний вітер вже слабкої швидкості 5-10 метрів за секунду. Нічна температура повітря 3-8 градусів тепла, денна 13-18. На вихідні обіцяють хмарну погоду із проясненнями, без опадів. Але область все ще перебуватиме під впливом холодного атмосферного фронту. Температура повітря вночі становитиме від 1 до 6 градусів тепла, вдень від 11 до 16 градусів із позначкою плюс. А ось на самий Великдень синоптики попереджають, знову слід очікувати похолодання.